там мені знайшли, як 5%, так і до 30%. 16-річний Ярослав Свистун із Красилова роздає знижки на покупки в свій інтернет-магазин годинників. Його, каже, відкрив рік тому разом із другом. Завжди була мрія бути фінансово незалежними, отримувати задоволення від життя найкращими способами. Тому ми вирішили створити щось своє, свій власний бізнес. І так він з'явився. Ярослав Свистун – один із 30 випускників цьогорічної школи молодого підприємця. Це частина програми підтримки підприємництва Хмельницької міської ради. Зі слів організаторки школи, керівниці управління економіки Наталії Сахарової, започаткували її в 2018 році. Слухачами школи стали понад 200 старшокласників, переважно Хмельницької громади. Відбирають їх, каже, щороку за мотиваційним листом. Вони мають написати, для чого їм це. Тобто не просто, що мені цікаво, можливо, в когось вже є якісь напрацювання щодо бізнесу, можливо, хтось вже все знає, хоче тільки маленьку частину, як оформити, як написати бізнес-план. Тобто мотивації різні насправді. Ярослав Свистун каже, що взяв для себе з тижневого інтенсиву. Завжди можна допрацювати контент, креативи, можна допрацювати залучення реклами, можна додати різні аудиторії, тобто аспектів дуже багато, завжди є куди рости. 16-річний хмельничанин Олексій Несторишин у школі молодого підприємця вдруге. Того року я розповідав, готував бізнес-проєкт про кав'ярню. Ми робили кав'ярню для вегетаріанців. Вони могли туди прийти, відпочити, почитати книги також. А цього року я готую бізнес-проєкт про каяки. Каякінг – водний вид спорту, який, каже Олексій, підійде для активного сімейного відпочинку, зокрема на Дністрі. В Америці та Європі це досить популярний вид спорту, а в Україні він тільки розвивається. У школі молодого підприємця навчають започатковувати власну справу, писати бізнес-план, розподіляти бюджет і створювати робочі місця. Це сприяє розвитку бізнесу в громаді, каже міський голова Олександр Семчишин. У нас було дуже багато успішних кейсів, коли бізнес-початківець, пройшовши інтенсив школи молодого підприємства, розширив бізнес, додав нові робочі місця, коли люди, які по суті приходили, не маючи власного бізнесу, його створювали. Переважно то були невеликі бізнеси, 3-5, там 7 робочих місць. Ну, але всі вони говорили про те, що цей інтенсив дав їм заряд, знання, навичку, вміння, от ті перші важливі, яких ти не отримуєш ніде. Зі слів керівниці управління економіки, серед випускників школи найбільш популярне – відкриття кав'ярні. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.